Діало, здорово, м'яч собі прокидує на хід, діало. Самба, знову він для Вобера, Слюбик там, самба, обігрує він зараз Слюбика. Самба, Діало, через осьову лінію проходить. Самба в стартовому майданчику, здорово прибирає суперника, одного, другого, падає сам. Діало. Діало проривається до стартового майданчика, Діало немов на електричці, нікого взагалі не помічає, хет-трик робить. Діало знову із м'ячем. Обігрує суперника Самба. Прекрасна передача, 7-0. Виходить на ударну позицію. Самба обходить і обходить Кемкі на удар. Мінімальний простір. Діало так само заблоковано, але Діало ще справи хоче пробити. І не дарма. До кінця грає. Самба Діало, Самба Діало, Самба! М'яч, його не має тут блокувати опонент швець. З м'ячом. Тому що м'яч залишився у Динамо. Діало в стартовому майданчику футбольної прем'єр-ліги. Діало! Майданчико обігрує суперника, віддає передачу під удар, і рахунок стає 3-0. Самба Діало м'яч підхоплює, в нього є оперативний простір. Самба Діало проникає до штрафного майданчика, простріляє передача, але удар блок. Самба Діало кидає м'яч собі на хід, Самба Діало пробиває в дальній кут. Як легко обіграє Самба Діало суперника, залишає без м'яча другого, віддає передачу на... Давай погадаємо, в яких випадках ви відбувалися.
діало. Діало передачу від... Так, непогано на самба діало. Діало м'яч приймає, діало вже в штрафному майданчику. Діало пробиває 4-1. Самба діало.